Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна, і ви на моїй англійській дачці. У нас уже перша декада вересня 2024 року, і ось як виглядає дачка. Під сіткою кейл, пора вже знімати листя. Молоде буде наростати. Кейл я показувала. Там кабачки. Знову цвіте картопля з лушпинь. Росте батат. Не знаю, що там в землі, я не заглядала. Боюся купнути, бо ще рано. Я його садила пізніше, тому що тут холодна весна. Огірочок, який я вже показувала, який пропадав. Я з нього весь час знімаю врожай. Ось видно, плететься. Не знаю, чи він ще буде щось давати, бо в нас прийшов холод і уже було сьогодні вночі плюс 5, буде завтра плюс 3, і днем 12 градусів, холодно. Є зав'язь, є квіточки. Ось. Якщо витримають нічний холод і потім прийде тепло, то ще будуть огірки, побачимо. І я побачила диво. У мене цвіте батат. Як гарно, як і помея. Ніколи не бачила. Так, далі тут уже можна збирати помідорки. Обсипало дощем їх, оббило. Перчики в'яжуться, але ще маленькі. Ну, в принципі, можливо, якщо перець витримає оцей холод, то ще буде перець. Тут був інший батат, і його почало глушити квітами. Тут менші ліани, він якось гірше стартанув і не встиг. Отут, напевно, взагалі не буде батату. Завалило мені цього гіганта під вагою. Тут такі бомбези висять, orange slices. Мінімум по 200 грамів кожна. Ці помідори теж поваляло. Це манімейкери, теж можна сьогодні вже зірвати. Петрушка вже насіння дозріло. Це жовті черики, ще багато їх. Поки тримаю, вони цього року не хворіють. Взагалі нема фітофтори. Я один раз десь на початку літа, ще коли вони цвіли перед холодом і дощами, я їх купоросом мідним обробила, поприскала і все. І цього літа вони витримали. Це черики червоні і жовті, ось так показати, грушки. Пішов дощ і почали тріскати помідори. Я помідори, нагадую, я не поливала влітку. Вони собі плавно росли, витягували з глибини воду, з-під землі і не тріскалися. Пішов дощ, пішла зайва волога і все. Почали тріскати. Ці сливки червоні я вже показувала, знов дозріли. Знову є що набрати. Грушки висять, дуже гарні, смачні. Тут я вже грядку вибрала, зелень була. Це черики рожевенькі, такі смугасті. Не можу сфокусувати. І в них дуже такий насичений, пікантний смак. Мені дуже подобається. Оранжеві банани, залишки вже дозрівають на верхівках, останні маленькі. Вони вже не ростуть в розмірах, бо холодно їм, але наливаються кольором і смаком. На жаль, вже точно не виростуть. Якби ще було тепло, то вони б виросли. А так, хто встиг налитися, той дозріває. Ось. Orange slice. Зараз я спробую показати. Ой, ось більше моєї руки.
великий я вже позривала. Дома вони дозрівають. Ось, ой-ой. Щоб показати масштаб розміру, який ширше моєї долоні. І ось оранжеві, вони смачніші, ніж оці червоні ребристі. Вони такі смугасті. І дозрівають, робляться такі червоні зі смужками. Але вони дуже водянисті. І нема пікантності. Нема цієї кислинки такої, яка дає насиченість смаку. Не знаю назву, бо вони тут виросли від попередньої хазяйки з землі. Це мої огірки. Ось такі вони не ростуть, бо холодно, але є зав'язь. Як потепліє, може підуть далі рости. Тому я їх поки не прибираю з грядки. Будуть до останнього. Сховався огірочок. Я листя обрізала, оте хворе. Трішки тут вниз ліани поспускала. Побачимо. Ну так уже вересень, холод. Огіркам все ж таки важко. Тут вони краще ростуть в теплицях, в цьому кліматі, але навіть незважаючи на це, у мене були огірки. Є навіть замариновані. І зараз в холодильнику ще досі в пакеті. І я рву їх маленькими. Я не рву величезні огірки. І закриваю я зараз ось такі карнішончики. Так. І остання. Це полуниця. Ось така вона вже розкішна. Попускала вуса. Цвіте повним ходом. Трішки я її оживила. Побачу, якщо не буде морозів ранніх, я її потім пересаджу на інше місце. Знову є. Можна зібрати. Ось. А якщо будуть морози, тоді весною пересаджу. Побачу. Цей рік якийсь взагалі аномальна така якась температура. Дуже холодна, затяжна була весна. Літо якесь таке холодне, а потім стрибки спеки неймовірної були, як в пеклі. Потім холодні дощі, зливи, знову спека. І зараз дуже рано прийшов такий холод. Плюс 3 це для вересня в Англії, це дуже холодно. Саме в цьому регіоні, де я живу. Ось так. На цьому все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.